Ян Шашкевич, письменник, поет, священник Української греко-католицької церкви. Народився 6 листопада 1811 року у селі Підлісся Золочівського повіту на Львівщині. Перші навчальні уроки отримав від дяка. Пізніше навчався у Золочівській німецькій школі та Львівській гімназії при монастирі домініканів. А 1829 року Маркіян вступив до Львівської духовної семінарії і став слухачем філософських студій Львівського університету. Втім, навчався недовго. У лютому 1831 року Шашкевича було виключено з семінарії за порушення семінарського режиму і вільнодумство. Розгніваний батько відмовився тоді від сина. Розрив з батьком хлопець пережив дуже боляче і написав вірша «Син любимому отцю», який є своєрідним поетичним листом каяттям. У цей тяжкий час Маркіян знайшов притулок у маминого брата Захара Авдиковського, який був управителем будинку убогих костелу Святого Лазаря. Він допомагав дядькові у канцелярських справах, введенні документації, водночас займався самоосвітою. 1833 року Маркіян Шашкевич повернувся до семінарії, де близько подружився з двома юнаками – Іваном Вагелевичем і Яковом Головацьким. Їх часто помічали разом, тому іронічно прозвали «Руською трійцею». Але згодом ця назва в устах українського народу стала хвалебною і стосувалася цілого гуртка. У літературу Шашкевич увійшов 1835 року, надрукувавши у Львові оду до цісаря Франца І «Голос галичан». Наступного року вийшла в перемишлі польською мовою полемічна брошура Шашкевича «Азбука і абецадло». Це була відповідь патріота на намагання української шляхти ввести в українську мову польську абетку. Під керівництвом Шашкевича в семінарії також вийшов перший рукописний збірник його віршів народною мовою під назвою «Син Русі». Аби полегшити звичайним дітлахам шлях до освіти, Шашкевич склав перший в Галичині шкільний підручник для дітей – читанку для діточок в народних школах руських. Книжка містила відомості для дітей про рідну землю, родину, село, місто, пори року, народні казки. До речі, саме Шашкевич вів таке знайоме нині слово в українську мову, як читанка. 2 грудня 1836 року читанку подали до друку, але побачила світ вона аж 1850 року, після смерті автора. І то завдяки клопотанням його друга Якова Головацького. Такою читанкою користувалася тривалий час у початкових школах Галичини. 1837 року в Будапешті видали довгоочікуваний альманах «Русалка Дністрова» – перша книжка народною мовою українським алфавітом. Перший тираж складав близько 1000 примірників, але тільки 200 побачило світ, бо основну частину тиражу у Львові затримала цензура і конфіскувала. «Русалка Дністрова» містить народні пісні, складання, переклади та старину. Шашкевич першим в історії української літератури почав писати сонети. У сонетах містилися відгуки реального життя 22-річного хлопця, очікування і врешті зустріч із коханням. З ініціативи Шашкевича деякі семінаристи останнього курсу вирішили виголошувати по львівських церквах проповіді українською мовою замість звичної на той час польської. Збереглося свідчення, що у жовтні 1836 року одночасно цю справу започаткували троє – Маркіян Шашкевич у церкві Святого Юра, Юліан Величковський в Успенській церкві, а Микола Устоянович у церкві Святої Параскеви. Плідною була також діяльність Шашкевича перекладача, який зробив більш доступними для українців сербські народні пісні. Він також здійснив повний переклад слова «О полку Ігоревім». Це був перший її переклад українською мовою, але до нас дійшов лише уривок «Плач Ярославне». Єдиним розлогим твором у спадщині Шашкевича є казка «Олена», де він поклав початок опришківській темі в українській літературі. Твір названо казкою, але нічого спільного з цим жанром у нього немає. Автор просто намагався у такий спосіб перехитрити цензорів. За любов до українського слова священнику діставалися найгірші місця служіння. За неповних 5 років він разом із сім'єю був змушений тричі переселятися. Матеріальні нестатки, постійне цькування, властей вкрай погіршили здоров'я Шашкевича. З студентських років він хворів на сухоти. 1842 року поет перебрався до Новосілок,
Новомилятинського повіту і остаточно занедужав. Смерть молодшого сина спричинила в нього тяжкі переживання і сприяла загостренню туберкульозу. Він втратив зір і слух. Паралізований ще кілька місяців страждав. 7 червня 1843 року Маркіян Шишкевич помер, маючи заледве 31 рік. Похорон відбувся у Новосілках. Поховали його у гробниці місцевих владик Винницьких, оскільки коштів на власний гробівець у нього не було. Слава Маркіяна Шишкевича почала зростати лише після його смерті. 1874 року студенти Львівського університету влаштували вечір його пам'яті. Коли львів'яни дізналися, що поховано Шишкевича у чужій могилі, то вирішили здійснити перепоховання на Личаківське кладовище. Сталося це 1893 року. Поховали його при вході на кладовище, де згодом упокоїлась його дружина Юлія та син Володимир. 1906 року за народні кошти на його могилі спорудили пам'ятник. 1959 року в Підлісці відкрито літературно-меморіальний музей. У Львові на вулиці Коперника встановлений пам'ятник Шишкевичу і поруч розташований музей русалки Дністрової, присвячений творчості Руської трійці.